Чемпіонат України з рукопашного бою серед юніорів, а також Кубок України серед дорослих проходив з 21 по 23 травня у Києві. Чернігівці зайняли друге командне місце та у особистому заліку вибороли 4 перших, 4 других та 4 третіх місця. Заслужений тренер України з рукопашного бою Сергій Козир розповідає, що навіть ті спортсмени, які мали невеликий досвід у змаганнях такого рівня, показали гарний результат. В маленьких вагових категоріях, там 60, 65, 70 кілограмів, 75, у нас виступали спортсмени, які ще тільки починають, скажімо, свою кар'єру в дорослих змаганнях, і ставок на них ми не робили. Друге командне місце – це, в принципі, максимальний результат, який ми могли в такому складі зайняти на Кубку України. Ті спортсмени, які виступають на змаганнях, ті, хто в збірні клуба, там, області, вони тренуються практично кожен день. А коли ми проводимо збори, це і ранкове тренування, і вечірнє тренування. Це два рази на день, 6 днів на тиждень. Спортсменів тренують заслужений тренер України з рукопашного бою Сергій Козир та майстри спорту міжнародного класу Андрій Козир і Олександр Єрмоленко. Олександр своїм прикладом показує вихованцям гарну фізичну підготовку, адже у цих змаганнях спортсмен брав участь особисто та отримав перше місце у категорії дорослі. Для того, щоб потрапити в збірну команду, я вже розумів, що я повинен показати такий результат, завдяки якому не буде питань до мене. Мій спортсмен зайняв також перше місце, йому 16 років виповнилося. Це був його перший такий дорослий чемпіонат. Добре підготувалися, були якісь труднощі в зв'язку з карантином, але встигли добре перелаштуватися, побудувати гарне планування тренувань і все це дало в сумі добре такий результат. Спортсмени кажуть, що ці змагання були важкими, але завдяки щільному графіку тренувань, а також вмінню аналізувати суперника, їм вдалося здобути перемогу. Якомога більше тренувань і там перед боєм просто подивитися на суперника, що він може. Було дуже важко, але я зміг, я доказав, що я найкращий. Чернігівські спортсмени потрапили до збірної команди України та готуються до чемпіонату світу, який вперше відбудеться у 2021 році у Києві та до всесвітніх ігор в Італії.